Тим часом у Сімферополі людям почали роздавати листівки з порадами. Це рекомендації від Розспоживнагляду, як поводитися під час екологічного забруднення. Зокрема, при появі їдкого запаху та першінні у горлі слід закривати рот і ніс ватно-марлевими пов'язками, носити закритий одяг, обмежити перебування на відкритому повітрі та зачиняти вікна і двері. Отруйна хмара дісталася і Херсонщини, про першіння у горлі, нудоту та неприємний запах у повітрі через викиди з хімічного підприємства «Кримський титан», повідомляють прикордонники, які служать на адміністративній межі з Кримом. Усіх їх забезпечили респіраторами та протигазами. Сьогодні у Каланчацький та Чаплинський райони Херсонщини приїхали обласна та урядова комісії. За станом здоров'я місцевих мешканців пильнують медики. Вони вже виявили підозрілі симптоми – ларингіт, сльозотечу та подразнення слизової оболонки. Мої колеги про ситуацію на Херсонщині далі. Оце на лід чи що? Так, ось масляністи. Від села Червоний Чабан до Армянська напряму менше 10 кілометрів. Кілька днів тому місцеві мешканці помітили наліт на металевих поверхнях. Почала всихати городина та виноград. В амбулаторії помітно зросла кількість пацієнтів. Голова болить, уроки перші. Тело чешется. Ну, иногда. Заявление, вот такая пачка заявлений. Вот. А сегодня я вышел, то 6 человек ко мне обратилось сегодня. Вот. И предъявляют. Это сухость во рту, зуд кожи, слабость, боли в глазах, тошнота. Вот основные жалобы, которые люди обращаются ко мне как к врачу. Сьогодні у Каланчацький та Чаплинський райони прибули бригади медиків, які обстежують місцевих мешканців. У близько 2 десятків школярів виявили підозрілі симптоми – ларингіт та сльозотечу. Всіх дітей доправлять до Херсона у дитячу обласну лікарню. Там їх додатково обстежать, поставлять діагноз і за потреби лікуватимуть. Всі прикордонники на пунктах перетину з окупованим Кримом працюють у респіраторах. У службовців, як і у місцевих мешканців, також виникли скарги на здоров'я, головний біль, нудота, першіння у горлі. Задля безпеки змінили маршрути прикордонних загонів. Факти хімічного забруднення на КПВВ Чаплинка херсонські прикордонники фіксують вже 1,5 тижні. З моменту виявлення небезпеки на даній ділянці ми евакуювали особовий склад, який несе тут службу, а також повідомили місцеві органи самоврядування, МЧС, а також екологів. В подальшому у нас тут працює моніторингова група на постійній основі, яка здійснює заміри повітря та передає дану інформацію відповідним структурам. Хімічні викиди з кримського заводу «Титан» почали фіксувати з 23 серпня. У цей період, як зазначають синоптики, вітер дув у напрямку півострова, тож більшість викидів осіла в Криму. Але найближчими днями погода може змінитися, зазначають метеорологи. Щодо подальших погодних умов, то ми сьогодні очікуємо захід на нашу територію південного циклону, який якраз і змінить напрямок вітру. Південно-східний вітер, він буде більш, скажімо так, більше на нашу територію закидати тих можливих забруднень. Але звертаю увагу на те, що опади, які ми будемо 5-6, практично до 11 числа у нас будуть опади, вони, можливо, змінять цю ситуацію, тому що опади – це природний фільтр, який з атмосферного повітря, всі ці забруднюючі речовини все ж таки перейде на земну поверхню. 4 бригади медиків працюватимуть, поки не обстежать всіх мешканців небезпечних районів. Повну інформацію щодо результатів у Херсонській ОДА обіцяють оприлюднити завтра. Анна Ісайкіна, Заман, АТР.